Рашисти продовжують регулярно обстрілювати критичну інфраструктуру України. В офісі президента вже зазначили, що українцям слід готуватися до можливих наслідків. На цьому наголосив заступник голови офісу президента Кирило Тимошенко під час телемарафону. Він зазначив, що потрібно готуватися усій країні до того, що можуть бути відключення водопостачання, електропостачання та теплопостачання. Така ситуація виникає в результаті російської атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури України. Зокрема, як зазначив. Директор ДТЕК «Енерго» Дмитро Сахарук 18 жовтня ворог поцілив у дві теплоелектростанції. На жаль, семеро працівників постраждали. Один помер у кареті швидкої.